Вони обіцяли йому 20 тисяч доларів для того, щоб він міг собі спокійно десь бути за межами України чи за межами Рівненської області. Він каже ще одне, що саме Тетяна сказала, що вона приїхала від Турчинова, тому що це по позиції Турчинова, вона приїхала вести з ним цю розмову. Питання було досить таке цікаве, що Україна, якщо буде Саша, буде знаходитися в межах України, не отримає кредит від Міжнародного валютного фонду. Тобто, говорити сьогодні про те, що це просто було вбивство, ви прекрасно розумієте, після того, що я зараз сказав, я думаю, що всі речі відпадають. Це дійсно було замовлене політичне вбивство, воно здійснено безпосередньо працівниками міліції, не якоїсь там бандитської групіровки чи ще коли-небудь. І те, що за цим стоїть вище керівництво держави, я тепер думаю, що кожен з вас прекрасно це розуміє. Але для мене є друге таке досить риторичне запитання. Для чого було потрібно знищувати свого Олександра? Так, він досить непростий чоловік. Але завдяки йому не було досягнуто дестабілізації в першу чергу в Рівненському регіоні. Ми це дуже добре розуміємо. Але більше того, у всій Західній Україні, тому що Саша мав практично на всю Західну Україну.